Михайло Шамлар. Доброго вечора. Продовжуємо Бугунь на телеканалі АТР. Я буду з вами впродовж ще 2 годин. І зараз у нас наш гость Олександр Курбан, ментор в Центрі протидії інформаційним агресіям AM&PM. AM&PM. Правильно я просував? Поговоримо трошки про інформаційні агресії, про яким протидіяти, про які почали говорити до ефіру. Маємо торкнутися, мабуть, і події навколо всі ці заходи навколо Кримської платформи, основного серпневого заходу, який перед Днем Незалежності. І от від Кулеби сьогодні дізналося, що 33 країни приєдналися до платформи, на різному рівні були представлені на саміті 23 числа. Ну і про останні істерики в Російській Федерації з приводу подій в Україні, бо на порядку денному російському Україна завжди залишається. Давайте почнемо з другого, з Кримської платформи. Чого очікуєте ви від платформи? На ваш погляд, це така разова штука, чи вдасться зробити її постійним механізмом? Все буде залежати від того, наскільки ця платформа буде підтримана в Європі і, в принципі, нашими західними партнерами. Наскільки українське експертне середовище серйозно до цього поставиться і наскільки українська влада до цього серйозно поставиться. Бо ініціатива класна, своєчасна, в принципі, раніше це треба було почати. Але питання в тому, як воно буде реалізовано. Бо в світі дуже багато гарних ідей, дуже багато гарних технологій, схем, як нам повернути Крим, як нам повернути Донбас, але все залежить від того, як воно буде реалізовано. Я це питання сьогодні вже ставив і в попередніх ефірах. З одного боку ми бачимо, отакі у нас були і цитати в ефірі. Сьогодні на експертному заході брали участь і тимчасово повірена у справах США в Україні Крістін Квін і Мелінда Сімонс, це амбасадорка Великої Британії. І всі казали, що російську агресію не можна пробачити і забути, окупацію Криму не можна забути, санкційну політику і тиск треба продовжувати. З іншого боку, менше місяця лишилося до остаточного будівництва Північного потоку-2, який не стільки нас, мабуть, вражала німецька позиція, скільки позиція нової адміністрації Байдена, яка вирішила не запроваджувати санкції до німецьких компаній, які залучені до цього процесу, для налагодження більш своїх, можливо, стратегічних планів. Це після Трампу покращення стосунків зі своїми європейськими партнерами. Да? І ми тут маємо як кому вірити і на що сподіватися. Чи ми маємо себе відчувати оціми світськими афганцями, які тепер змушені через американців теж перед загрозою Талібану бігти зі своєї країни на захід? Перш за все, я хотів би зазначити, що ми маємо нарешті якось активніше позбуватися ілюзій. Ілюзій того, що ми є центром, скажімо так, от світу, що ми навколо нас крутиться вся світова політика і таке інше. І хоча б засвоїти базові основи сучасної геополітики. Так, дійсно, сьогодні Україна є одним із ключових елементів сучасної геополітики процесів. І ми зав'язані, не нас в тому числі зав'язані процеси, пов'язані з російсько-американськими взаємовідносинами, з американсько-китайськими взаємовідносинами, з російсько-китайськими взаємовідносинами, відповідно українсько-російські взаємовідносини і таке інше. Ми сьогодні є однією з ключових таких позицій. Але це не означає, що весь світ одразу кинеться нас захищати і буде відстоювати нас до кінця. Давайте згадаємо слова одного дуже великого дипломата, який сказав, що немає постійних союзників, є постійні інтереси. Так от, та ж сама Європа, та ж сама Америка, зрозуміло, для них, перш за все, болить їхнє своє. Перед Америкою сьогодні стоїть дуже велика загроза, це китайська загроза. І зрозуміло, що Америка зараз формує потужний пул союзників для того, щоб боротися з цією загрозою. Бо китайці для американців сьогодні не більш небезпечні, ніж Росія з усіма їх там витребеньками, з ядерною зброєю і таке інше. А що можуть зробити китайці? Китайці, по-перше, вони можуть посісти перші місця і, так би мовити, підпорядкувати собі глобальні ринки, глобальні комунікації і таке інше. І тоді вони почнуть диктувати основи сучасної геополітики, основи сучасних процесів будуть контролювати. Справа в тому, що за великим рахунком воно було б не так страшно, бо, скажімо так, завжди буде боротьба за лідерство, завжди буде перемагати той, хто розумніший, сильніший, потужніший. Але справа в тому, як китайці ставляться до, як вони розуміють партнерські взаємовідносини. От я свого часу дуже активно вивчав їхню зараз сьогоднішню геополітичну стратегію One Way, One Belt,
Belt, великого відродження, великого шовкового шляху. І методи, якими вони працюють, як вони здійснюють фінансові інвестиції, як вони запроваджують різноманітні транспортно-логістичні проекти. Знаєте, в мене таке враження, вибачте, за таке нетелевізійне, скажімо так, порівняння, це як така саранча. Вони приходять на територію, вони її повністю підпорядковують. Ну, дуже специфічне бачення, що таке партнерство. І, скажімо так, ті, хто потрапляють в тенета, скажімо так, у цих китайських інфраструктурних проєктів, вони потім дуже жалкують. От на теперішній момент в такому становищі дуже неприємному знаходиться Венесуела. Одна із потужніших нафтових країн світу. Фактично, Китай є сьогодні головним, скажімо так, власником всіх боргових зобов'язань цієї країни. Це означає, що країна може диктувати, Китай може диктувати свої умови цим країнам. Ми бачимо, як Китай сьогодні вперто бореться за вплив, в тому числі над Україною. Ми дуже розуміємо, що сьогодні Китай в Україні бореться з Сполученими Штатами Америки. Давайте згадаємо кейс боротьби за Мотор Січ. Дуже багато таких є випадків, коли китайці намагаються зайти в наше сільське господарство, і дуже багато прикладів тому наслідки цього заходу є. Ми бачимо, як Китай сьогодні намагається здійснювати певні такі локальні гуманітарні інтервенції в вигляді там конференцій і таке інше. Тобто це для Америки сьогодні, говорячи про, скажімо так, світову геополітику, Китай набагато небезпечніший, ніж Росія. Бо фактично питання по Росії сьогодні Захід і Сполучені Штати, ну так, більш-менш закрили. Росія сьогодні не є серйозним конкурентом для Заходу. Серйозним конкурентом для Заходу сьогодні є Китай. І от сьогодні йде у Заходу, і перш за все Америки, боротьба між Китаєм і Америкою за тим, з ким буде Росія. Ну, зрозуміло, що Росія не буде 100%, скажімо так, от відповідально ставитись до своїх союзницьких зобов'язань, якщо вона буде з Америкою або з Китаєм, але принаймні Америка хоче зараз досягнути того, щоб Росія принаймні хоча б не стала на бік Китаю і не заважала. Ці впливи Україна не має відчувати. Можливо, Україна зараз на загальноукраїнському рівні це не було відчутно. Оця подія, про неї теж сьогодні згадував. Це відкликання Україною підпису щодо підтримки уйгурів, яко було, да, і там спростовували, тиск був, не був. А насправді ми розуміємо, чи це був тиск через там порцію цих коронаваків, які ми мали утримувати. Хоча я розумію, можливо, ми і не дуже збідніли без китайських коронавіків від цього. Але можливо для кримсько-татарського середовища це ще більш болюче, бо тут є аналогія трошки уйгурів і концтаборів фактично для них по перевиховуванню. І теж саме релігійний тиск, який є зараз з боку Росії на територію окупованого Криму, да, і це болить більше, да, і коли Україна, яка чекає від інших країн цінностних вчинків, да, цінностних, і критикує за те, що ці інші економічні чинники, які переважають іноді цінності, вони роблять слабшими західний світ. Україна теж робить такі кроки. Як ви це можете прокоментувати? Ви знаєте, справа в тому, що знову ж таки нам потрібно, по-перше, те, що я казав, позбавитись таких ілюзій по відношенню до геополітики. По-друге, нам треба шукати широкий спектр союзників. Це дуже добре, що ми зараз знаходимося в стратегічному партнерстві з Сполученими Штатами Америки, але не треба обмежуватися цим. Ви знаєте, ми абсолютно забуваємо про в сучасній геополітиці є така велика, потужна сила, яка достатньо дружньо до нас відноситься. Це Тюркський союз, в основі якого є Туреччина, і вони зараз дуже активно розвиваються. Вони вже створили свою власну таку міжнародні збройні сили Туранську армію. В них є відповідні ради, в них є банки, в них є фонди, які інвестують в ці речі. До речі, спостерігачем в Тюркському союзі навіть Угорщина війшла і таке інше. Ми знаємо, як Турція підтримує кримсько-татарський народ, бо є, скажімо так, от ідентичне, спільне і таке інше. І от сьогодні, на моє глибоке переконання, а я дуже ретельно вивчав от тему з Тюркським союзом, потенціал їх, ну давайте просто подумаємо, до 2050 року в світі буде до 50 мільйонів тюркоязичних носіїв тюркської культури. Це доволі таки потужний потенціал. 50 мільйонів, ви кажете? 50. А одна Туреччина 80 мільйонів? Тоді, можливо...
Можливо, півмільярда. Півмільярда вже, Вот. А це дуже потужний потенціал, тим більше, що, скажімо так, країни-члени цього союзу дуже, скажімо так, позитивно ставляться до України. У нас непогані стосунки з Казахстаном. Але Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Туркменістан, не знаю, він сам по собі, це складна країна, часто голосують в ООН так, як хоче Росія. Ми бачимо, що вони під сильним впливом Російської Федерації знаходяться. Звичайно, я абсолютно з вами погоджуюсь, але давайте будемо говорити, що це за великим рахунком це в минулому. Бо Туреччина сьогодні набирає силу. Ми бачимо, як вона конструктивно допомогла Азербайджану в війні восени минулого року. Ми бачимо, як вона активно втручається в справи Середньої Азії тюркоязичних країн. І невдовзі ми станемо з вами спостерігати, як Туреччина, мабуть, вона вступиться за оцей уйгурський анклав на території Китаю. Тобто це дуже серйозна сила з дуже серйозним потенціалом, яка дружньо ставиться до України, і ми маємо якось, скажімо так, використати цю можливість. Зрозуміло, що треба з розумінням ставитись до того, що наш стратегічний союзник Америка, вона в таких прохолодних відношеннях з Туреччиною, бо Туреччина, вона претендує на створення такої третього полюсу в сучасному геополітичному світі, але нам своє робити, нам треба захищати свої інтереси, нам треба повертати Крим, нам треба шукати союзників в боротьбі з Росією, бо Росія нікуди не дінеться. Скільки б там, які б там демократичний не був новий російський президент, або як вони налаштовані були, вони завжди будуть намагатися нас тягнути в свою орбіту. То ми маємо шукати таких союзників стратегічних, там ситуативних і таке інше, які б нам допомогли. От сьогодні я абсолютно впевнений, що Україна має зробити якісь там позитивні кроки в наближення саме до Тюркського союзу і поглиблювати співпрацю в що маєте на увазі під подальшим поглибленням? Мені здається, стосунки так більш ніж теплі. Це країни, в які громадяни їздять навіть без закордонних паспортів з внутрішніми посвідченнями. Здається, посилюється дуже співпраця в військовому секторі, військово-оборонному там є чи ні? Поки що ні. От саме питання, де потрібно поглибити це. По-перше, в військово-промисловому секторі, скажімо, от перші натяки в цьому є. Це співпраця по безпілотниках, це таке є. Але поки що немає спільних навчань, зокрема, от україно-турецьких, скажімо. Особливо Туреччина, можливо, там в складі натівських вони є, я не пам'ятаю, щоб там воно особливо було на цих навчаннях. Фінансовий потенціал ми дуже слабо використовуємо Туреччину. Туреччина сьогодні могла би інвестувати в українську економіку. І я знаю кілька прикладів, до мене зверталися, я консультував щодо того, як заходити на український ринок. Це було легка промисловість, представники харчової промисловості, легкої промисловості. Це дуже серйозні інвестиції, це дуже серйозні можливості, культурні проекти і таке інше. Зрозуміло, що треба, скажімо так, обережно до цього підходити, щоб з одної небезпеки не впасти в іншу небезпеку. Яка є небезпека з боку Туреччини? Справа в тому, що Туреччина сьогодні дуже активно, агресивно підтягує під себе частину, скажімо так, світового простору. І ми пам'ятаємо, інтерес Туреччини до Криму, він був з перших років незалежності. Турецька сторона, вона давно пропонувала інвестиції в Крим, в туризм, в будівельну галузь і таке інше. Тоді керівництво України дуже обережно до цього ставилося. Це зрозуміло. Тобто, скажімо так, Туреччина, вона є активним таким учасником геополітичних процесів. Зрозуміло, вона намагається розширити зони впливу, а розширити зони впливу – це означає віджати їх від сучасних світових лідерів, від Європейського Союзу, від Туреччини, від Китаю, від Сполучених Штатів Америки, від основних гравців Близькосхідного регіону і таке інше. Тобто йде звичайна боротьба. А на цьому рівні там немає постійних союзників. Там навіть якщо ми там декларуємо спільні інтереси, ми спільно там з кимось боремося, це не означає, що ми 100% будемо дружити і наш союзник не дивиться на те, як щось там з нас таке отримати і таке інше. Це реалії, це, як то кажуть, політики, і на це треба зважати. Але намагатися максимально використовувати ті можливості, які нам дає співпраця з різними центрами впливу в світі. А чого очікуєте від все ж таки основного союзника Сполучених Штатів і візиту президента Зеленського 30 серпня, якщо не помиляюся, який планується до Байдена, до Вашингтону?
Ну, ви знаєте, нарікати на якісь там матеріально-технічну допомогу сенсу нам немає, бо Америка і так нам допомагає в цьому плані дуже серйозно. Ну, можливо, якісь компенсації за Північний потік. Не знаю, там. Ну, знаєте, компенсації за які там. Знаєте, сама головна допомога зараз від Америки Україні може бути, вибачте за такий вислів, це такий дружній пенділь нам, щоб ми почали нарешті, скажімо так, от дійсно боротися з корупцією, про що нам постійно наші американські партнери говорять. Щоб ми нарешті завершили реформу в Збройних силах, в інших силових структурах, щоб ми активніше запроваджували різноманітні інвестиційні проекти, щоб ми налагодили внутрішню фінансову систему, бо у нас на руках у населення під ковдрами лежить там більше 20 мільярдів доларів, і вони нікуди не йдуть, не інвестуються і таке інше. Тобто ми маємо навести порядок в країні, ми маємо запустити нормальну економіку, позбавитись тіньової економіки, позбавитись впливу олігархів, які тримають нашу економіку, не пускають. Що таке позбутися впливу олігархів? Позбутися впливу олігархів? Як це на пальцях можна показати? Дуже просто. Олігархи сьогодні тримають внутрішній український ринок і не пускають сьогодні стратегічних інвесторів. Чому? Бо вони дуже добре розуміють, скажімо, той же саме Коломойський, той же саме Ахметов, що якщо сюди зайде серйозний іноземний капітал, вони не будуть конкурентами для них. В них не ті кошти, в них не ті можливості, технології, щоб боротися з такими конкурентами. І тому вони намагаються максимально лобіювати свої інтереси на законодавчому уровні, через судей, через Верховну Раду, через своїх представників, чиновників на місцевих рівнях, щоб не допускати сюди серйозних інвесторів, бо вони не конкурентно здатними будуть по відношенню до них. Тільки от знов таки на пальцях зрозуміло, тому що я цю штуку позбутися впливу олігархів чую мабуть, ще від часів Кучми, коли олігархи, в принципі, постали як клас він же і зробив цю систему країні. А технічно як це виглядає, позбутися їхнього впливу, якщо вони є активними учасниками всіх процесів і політичних, і економічних, якими не через. От ви написали, я бачив пост в Фейсбуці про Китай, до речі, що не закінчився китайський, почався совок, да? Не такими ж методами з олігархами боротися, розкуркулюванням і радянськими методами. Як ви це уявляєте, скажімо, ринковими і правовими механізмами? Ви знаєте, от в чому перевага, скажімо так, в цьому плані західної економічної моделі? Прозорість, незалежність судів. Бо у нас практично всі господарські спори і таке інше, де вони відбуваються? Вони в відповідних профільних судах відбуваються. Ми бачимо, у нас вже були судді-колядники, у нас зараз от суддя, який такий підкидьок, якого спецслужби один до одного забирають, підкидають і таке інше. Тобто у нас немає адекватного авторитетного суду, який би неупереджено приймав рішення, перш за все, по господарчих справах, по інвесторах. Скажімо, приходить в Україну потужний західний інвестор, вкладає в кошти проекти, розкручує якийсь завод, а потім якийсь олігарх дивиться на це діло і каже, так, класний проект, треба від нього віджати. Він йде в суд, заносить туди грошей, суд приймає рішення, все, і інвестор залишається на щі. От, скажімо, вирішити хоча б цю проблему нам потрібно. Бо, знову ж таки кажу, олігархи – це гроші, а за допомогою грошей сьогодні в Україні вирішується майже все. А чарівний пендель від Байдена – це як? Це, скажімо так, боротьба з корупцією, це запровадження відповідних законів, які допомагають в цьому плані, це нормальна робота НАБУ, це нормальна робота судів, це нормальна робота, це завершення реформи децентралізації. Бо давайте говорити відверто, вона у нас не завершена, і навіть почалися кроки назад, бо центральна влада починає залізати в бюджети оцих ОТГ і таке інше. Це неприпустимо абсолютно. Вони тільки дихати почали. В них знову перекривають. Були оцінки, що непогано дихають вони. Да. Я свого часу просто це дуже добре знаю, бо в 2015 році я працював в одному проєкті по інформаційному супроводженню реформи децентралізації. Ми через соцмережі просували ролики, інформацію, пояснювали і таке інше. І я бачив, як воно вже на перших кроках воно давало позитивні результати. Я сьогодні, коли там їжджу по регіонах, я бачу, як там, де ОТГ, там, де 50-60% коштів акумулюються всередині цих ОТГ, куди вони йдуть, як вони там наводять порядок і таке інше. Далеко, щоб не ходити, мій рідний Маріуполь, я його порівнюю, скажімо, там років 7-8 тому, і зараз це два різні міста. Але з іншого боку, це показало на місцевих виборах
19-го у нас відбулися вони, Да, місцеві вибори теж. Да, 19-го року. 19-го. І вони... Чи 20-го? Минулого? 20-го, да, вибачайте. У нас двоє виборів було 19-го. 20-го року на місцевих виборах ми побачили, що у нас нема загальноукраїнських партій, і у всіх великих більш-менш містах і обласних центрах перемогли партії, які ми навіть їх назви на загальноукраїнському рівні не чули, да, ви погоджуєтеся, бо всі мери, які виявилися, це відчувалося до виборів, я писав матеріал, до речі, з цього приводу, що люди відчували більше довіру до місцевої влади. У місцевої влади виявилися гроші, яких було достатньо не тільки, щоб красти, а показати результат і для місцевого населення. Да? І вони побачили всі ті дерева, парки, там, доріжки, якісь речі, які і кожен мер створив свою підконтрольну якусь з місцевою назвою партію, і все це, можливо, налякало центральну владу, що у нас почала відбуватися регіоналізація. Так, абсолютно вірно з вами погоджуюсь. Знаєте, в чому тут феномен? Свого часу я дуже активно їздив і брав участь в різних виборах в різних регіонах, там Вінницька область, Харківська область, Одеська, Донецька і таке інше. І знаєте, я що зрозумів? У нас на рівні регіонів існують певні місцеві сталі політичні економічні еліти. І туди парашутісти, як їх кажуть, зверху, з Києва, дуже рідко коли спускаються і дуже рідко коли вони там приживаються. Зазвичай це, скажімо, коли ми приїжджаємо, формуємо там штаб, підбираємо кадри, це місцеві вчителі, лікарі, працівники там райсполкому і таке інше, які постійно вони мігрують з одної політичної сили в іншу, але їх всі знають на місці, їм довіряють, їх дуже добре знають. І саме, скажімо так... І цієї регіоналізації не треба боятися? Ні, абсолютно не треба боятися. Принаймні там, де немає проявів сепаратизму. От як це може бути на сході України, як це було в Криму, як це може бути на півдні України і таке інше. Там такі прояви треба боятися, але це вже завдання не центральних органів державної влади, це вже завдання спецслужб, СБУ, Нацполіції і таке інше. Пусть вони цим займаються, це нормально. А от співпрацювати з ними, бо їм довіряють. Бо коли, скажімо, я це особисто бачив, коли ми організуємо зустріч якогось десантника з Києва перед місцевою громадою, або там в школи приходимо, або там в сільської місцевості, там громадах і таке інше, коли виступає він перед ними, і коли виступає місцевий там директор школи або лікар і таке інше, якого дуже добре знають, то повірте мені, будуть більше вірити місцевому. Бо цей з Києва, він приїде, там потусується, щось там розповість, поїде в Київ, з нього спитати нічого не можна буде. А ці свої, їм тут жити. І вони дуже відповідально зазвичай ставляться до своїх обіцянок, до їх виконання, до того, за кого вони голосують і таке інше. От треба цей потенціал використовувати. Він дуже класно, той потенціал було закладено саме в реформу децентралізації. Саме ці люди пішли в ОТГ. От я зараз співпрацюю з декількома ОТГ, в тому числі от зараз ми повинні консультанта по питаннях інформаційної політики, інформаційної безпеки. От зараз ми будемо з жовтими водами працювати і таке інше. Так от, скажімо так, от розвиток саме ОТГ, залучення до співпраці оцієї, скажімо так, місцевої еліти, це гарант того, що держава зможе ефективно працювати з регіонами. Тобто не треба державі все тягнути на себе. Там на місцях краще знають, куди перерозподілити кошти, скільки їм коштів потрібно, де вони ці кошти можуть знайти, де вони знайдуть місцевих спонсорів і таке інше. От треба більше дати повноваження. Оця реформа, вона показала, що це класно працює. Інше, про що ми говорили під час цього майбутнього візиту, близького вже майбутнього візиту Зеленського до Сполучених Штатів, чи варто очікувати цього статусу союзника поза НАТО, і чи варто його вимагати навіть цього статусу? Знаєте, справа в тому, що бажано... Я для наших глядачів скажу, в світі є 17 країн, які союзниками поза НАТО. Одна з найвідоміших – це Ізраїль. І це дійсно реальні речі, не паперові, які показують, наскільки Сполучені Штати занурені в підтримку своїх союзників поза Північно-Атлантичним Союзом. От знаєте, я вам чесно скажу, нам би статус такого стратегічного партнера із Сполученими Штатами Америки і ще більшу, активнішу, щільнішу співпрацю з Великою Британією, і в принципі нам особливо на теперішній момент там і НАТО то особливо потрібно. Бо НАТО, знаєте, от ми зараз всі кажуть,
кажемо НАТО, давайте в НАТО нас захистить. А знаєте, 5-та стаття угоди натівської, вона абсолютно нам не гарантує там 100% захист. Бо там говориться про пряму військову інтервенцію. А якщо це буде гібридна інтервенція, як це було в Донбасі, як це було в Криму, вона не дає, так би мовити, такого захисту. І сьогодні, і в тому числі спілкуючись з моїми колегами в країнах Балтії, в зв'язку з цими останніми подіями, навали емігрантів і таке інше, вони в такому легкому шоці, в такому вони дуже так, скажімо так, залякані за великим рахунком. Бо за великим рахунком НАТО не зобов'язане їх захищати в такій ситуації. А своїми силами вони не завжди зможуть закрити ці ділянки. От зараз фактично литовська границя, кордон, він провалений абсолютно. Ми продовжуємо з вами. У нас на прямому зв'язку радник голови Офісу президента України Тимофій Милованов, колишній міністр економічного розвитку України. Доброго вечора, пане Тимофію. Доброго вечора. По два питання будуть до вас. Це одне по Північний потік-2. І я пов'яжу його з питаннями, які почалися навколо Кримської платформи, основні заходи якого 23 числа, коли відбудеться саміт. З одного боку, ми бачимо сьогодні навіть на Раді експертів Кримської платформи про те, що всі кажуть, не можна забувати окупацію Криму, не можна забувати російську агресію, тиск має бути продовжений, в тому числі санкційний. З іншого боку, менше місяця залишилося до кінця будівництва Північного потоку, і це питання виявляється не санкційне, це питання економічне. Де закінчується економіка і починаються цінності, і як це все поєднати, і чи варто в таких місцях, як Кримська платформа, порушувати такі питання, як Північний потік-2? На мою думку, потрібно продовжувати говорити і показувати свою чітку позицію, що, перш за все, це безпекове, а вже в другому плані економіка. І позиція по Північному потіку у нас залишається така сама, що це має бути, це неприйнятно, він має бути недобудований, він створює ризики безпеки не тільки для конкретно нас, а для всього регіону. І ми маємо про це дбати і приймати до уваги довгострокові стратегічні наслідки, які можуть статися. Тому я думаю, що потрібно ввічливо, але чітко свою позицію постійно відстоювати. Окрім того, нещодавно було заява парламентарів 9 країн, в тому числі країн Євросоюзу, там, зокрема, і всі Балтійські країни, як завжди, це Польща, деякі скандинавські країни приєдналися. 9 країн парламентарі кажуть, Північний потік не має бути добудований. З іншого боку, чи ми розуміємо, що зараз важелів його зупинки вже не залишилося? Тут треба говорити з спеціалістами в геополітиці. Можливо, є важелі з парламенту цих країн, але дійсно ситуація на виконавчому рівні дуже відрізняється від того, що було там рік назад чи два. Да? І це реальність. Реальність для нас неприємна, але це не означає, що потрібно зупиняти боротьбу. Тоді все ж таки до вас питання як до економіста і з керівника Київської школи економіки. Ви завжди, мабуть, щось моделюєте. От з точки зору економічного моделювання, наскільки це в перспективі 10-20 років Північний потік і газогони – це важлива частина, чи газ і його експорт залишиться в найближчій перспективі, скажімо, і навіть в майбутній перспективі? Чи це, можливо, вже відмираючий вид все ж таки енергоносіїв? Навіть в найкращому сценарії швидко він не відімре. І він потрібен для промисловості, він потрібен для споживання людей. За нашими оцінками, втрати для нас, якщо їх порахувати і дисконтувати під 6-7% річних, втрати цього можуть сягати аж до 70-100 мільярдів доларів від того, що не будуть прокачувати газ на експорт із Росії в Європу через українські газогони. 10 чи 70? Я не розчув. 70-100 мільярдів доларів. Загалом, це загальні втрати взагалі, які можуть бути? Це 10 років вперед. Втрати в один рік можуть бути 1,5 або мільярдів доларів. Такі гроші, ці цифри називав міністр фінансів. Але якщо дисконтувати їх, порахувати за різними сценаріями, втрати можуть це порівняні втрати
тим з економічними втратами від, наприклад, окупації певних на сході України. І тоді у нас втрати були близько 14% ВВП, а в основних фондах близько 70 або 130, за різними оцінками, мільярдів доларів. Тому це не можна ставитися легковажно до цієї події для нас, для економіки. Пане Тимофію, а нагадайте, скільки нам пропонують в якості компенсації від втрат? Якщо я помиляюся, те, що я читав, загально, тобто одноразово щось близько мільярду, да? І все. Не зовсім. По-перше, ніхто нікому нічого не винен. Можемо згадати Будапештський меморандум, в якому набагато чіткіше було прописано. Ці країни, включно з Росією, написали, що суверенітет України в рамках тих кордонів, яких був, поважається. І бачимо, що одна країна порушила, Росія, дуже нахабно, а інші країни надали нам певну допомогу, але не вводили, наприклад, війська разом з Росією, наприклад, боротися з ним. Хоч би і розмови далі про те, як правильно читати Будапештський меморандум. Розумієте? Тому, якщо немає конкретики в міжнародних документах, а навіть якщо вона є, то виконання інколи є складним. Тому питання нашої компенсації, чи нашого розвитку, добробуту майбутнього, воно перш за все треба розуміти, залежить від нас самих. Тобто ніхто, як ви кажете, нікому нічого не винен, але друге питання – це про 2,7 мільярдів траншу МВФ. Це не той основний транш, це в рамках взагалі світової підтримки економік після ковіду. Да? Він безвідсотковий, якщо лягає в резерви Національного банку, і він символічний, здається, 0,5%, якщо його будуть використовувати для фінансування, наприклад, дефіциту держбюджету. З іншого, є противники таких дуже хороших кредитів, які кажуть, що вони розбещують уряди і не дають урядам робити ці реформи, які вимагаються від МВФ, коли він дає основні свої кредити. Що ви скажете з цього приводу? Я не вірю в те, що можна з-під палки якісь реформи. І от я повністю не погоджуюся з тими людьми, які вважають, що ця культура, коли ми біжимо до інших країн, або інших, до посольств, до міжнародних партнерів, там їм розповідаємо, як у нас це повинно. Просимо їх не надавати на допомогу Україні і покарати. Таким чином ми покаруємо не конкретних чиновників, які роблять погані речі, а всю країну. І це дуже інфантильно. У нас сьогодні є достатньо інструментів демократичних для того, щоб, по-перше, розвивати себе політично, створювати політичну дискусію, будувати вплив демократичний на уряд. А по-друге, конкретно карати конкретних чиновників. Наведу один приклад. Сьогодні проходило тестування кандидатів на голову Бюро економічної безпеки. І були протести перед цим тестуванням, перед будівлею, де проходило тестування. І не пускали одного кандидата. На мою думку, з демократичної точки зору, це взагалі неприпустимо. Так само, як суверенна країна, лідери її політичні або лідери певних, наприклад, сил політичних не мають бігати до інших країн або міжнародних компаній, або організацій і там щось жалітися і вимагати. Так само і тут. Не мають протестувальники мати права когось фізично не пускати до приміщення. Але знайшли компроміс. І ці люди видали двох спостерігачів, вони зайшли в приміщення і переконалися разом з поліцією, поліція забезпечувала безпеку, що ніяких там порушень в тестуванні не було. От так працює те, що я називаю тінейджерською демократією. У нас є таке бажання, коли ми ще не навчилися працювати так, як в розвинутих демократіях, через інституції, через суди, через політичні партії. У нас є бажання бігати в лапках до тата. І там кожен собі цього тата вибирає. Хтось в Сполучені Штати в посольство бігає, хтось в МВФ, хтось, не знаю, до олігархів. Але нам потрібно дорослішати і розуміти, що потрібно не до тата бігати, а самим ставати людьми, які впливають на рішення в державі. Пане Тимофію, от ви кажете про те, що реформи з-під палиці, ви не вірите в реформи з-під палиці, але, скажімо, від МВФ, від Заходу, скажімо, до нас такі ж вимоги, як, в принципі, от стосовно Нацбанку, як і до Туреччини. Це від нас вимагають більшої незалежності Нацбанку, а в Туреччині взагалі гірша ситуація за українську, а їхня валюта девальвувала за ці ж 7 років, як у нас під час війни
війни, ми країна в стані війни і окупації, в них без війни і окупації так само втричі. І це було постійно пов'язано з тим, що фактично Нацбанком керує особисто сам Ердоган, ніякої незалежності немає. Навіть сьогоднішній випадок, коли він сказав, ми збираємося знову знижати облікову ставку, і ліра рухнула з 8,3 до 8,6, це ручне керування, те, що закидають і Україні. Ви вважаєте, Захід не має вимагати таких реформ? Вони кажуть, незалежне НАБУ, антикорупційні органи, незалежний Нацбанк. Ця палиця має бути в руках Заходу чи не має бути? Захід має діяти в своїх інтересах. Інколи ці інтереси збігають, як, наприклад, у випадках реформи охоронних органів, реформи або національного. Звичайно, добре, план був побудований. Звичайно, добре, що реформи 14-15 років. Ми бачимо, мало хто розуміє це, але економісти бачать, що під час пандемії у нас була економічна криза. І перший раз за історію України не було банкопаду. І не було фінансової кризи. І курс втримався, і інфляція прийнятна. Так, підвищилася, але прийнятна. І макроекономічна стабільність залишилася. Тобто люди отримали зарплати, уряд намагався, наскільки може, там десь здібно, десь неспроможно, але надавати підтримку, компанії надавали підтримку. Тобто воно спрацювало, бачите, і ми впали економічно менше, ніж наші сусіди. І відновлюємося швидше, ніж зазвичай. Тому це результат конкретних реформ, які робилися з-під палки. Приклад іншої реформи, яка не дуже пройшла, вона дуже пройшла, це прозора, але через те, що вона відбулася з-під палки, зараз всередині немає механізму її захистити. І зараз багато є спроб там її якось розвернути. І замість того, щоб мати серйозну дискусію в Україні, яким чином продовжувати цю реформу, люди діляться на два лагеря. Ті, хто один проти другого. І починається політика, а не реформа. Коли я говорю, що не можна робити реформи з-під палок, я маю на увазі, що ці речі дуже швидко політизуються, коли вони з-під палки. І на першому етапі вони йдуть швидко і добре, а на другому етапі вони йдуть погано. Ми бачимо, як політизувалася ситуація з Гонтарєвою, ми бачимо, як політизується ситуація з іншими реформами, наприклад, ті саме НАБУ. Да? Тому ця робота з-під палкою, вона можливо в критичні часи, особливо після кризи, після революції, важлива, тому що вона швидша. Але в середньодовгостроковому часі треба все ж таки навчитися робити реформи самим. Дякую. Президент Київської школи економіки Тимофій Білованов був на прямому зв'язку з Бугунем на телеканалі АТР. Ми продовжуємо говорити з Олександром Курбаном. І от ви, якраз у вас не збіглися точки зору. Ви кажете про цей чарівний пендель, якому застерігає і опонує пан Тимофій Білованов. Ну, можливо, опонує, тому що він все ж таки представник влади, як да, він каже, з-під палиці не робиться. Це все, що ви скажете на його думку? Ви знаєте, справа в тому, що у нас просто на теперішній момент інших варіантів немає. Дивлячись на те, як представники влади, зокрема в центральних органах виконавчої влади, скажімо так, між собою чубляться, як, скажімо так, гальмуються певні процеси і таке інше, я на теперішній момент, як людина, яка є основним носієм влади в Україні, а основним носієм влади в Україні є народ, як ви знаєте з Конституції. От я не бачу сьогодні, щоб влада наша працювала ефективно, робила реформи в той момент, коли їх до цього не підштовхують, не під якимось не стимулюють. До речі, за минулого президента це теж було. Найбільш ефективні реформи були ті, які нас змушували обставини робити, от я маю на увазі це пов'язане з армією і таке інше, і ті, які нас змушували робити наші західні партнери. Ніхто ж зараз вже не згадує, як коли не запроваджувалась реформа децентралізації, а головним в цьому плані була комісія Кокса, яка сиділа в Верховній Раді, яка просто буквально на саме тикала на нас, щоб ми робили те-то, контролювала ці питання. Ми пам'ятаємо реформу, ту, яку згадували з банківською сферою, яку Гонтарєва проводила, і не згадуємо, яка роль в цьому була наших західних партнерів і таке інше. От я, як людина, яка безпосередньо, скажімо так, знизу на це питання дивиться, яка, скажімо так, аналізує, або як експерт, як аналітик в цих питаннях, я бачу, що найбільш ефективні українські реформи були ті, які нам, м'яко кажучи, допомагали. Нав'язували. У нас 2 хвилини до кінця ефіру, тому дуже коротко, якщо можна, це 2 істерики Росії останнім часом. Перша була, коли ухвалили, підписали закон
про корінні народи, і навіть Путін висловився з цього приводу, був дуже здивований і назвав нас знову фашистами, нацистами і тими, хто ділить людей на сорти. Тому що дуже боявся, що якийсь статус російського народу в Україні. Друге, це інтерв'ю, звичайне інтерв'ю телеканалу «Дім» у Володимира Зеленського, і ви, здається, трошки коментували в себе на сторінці. Це про те, що він сказав, якщо людина живе і не відчуває себе в своїй країні, а відчуває, що хоче в Росію, вона може взяти і поїхати до Росії. Коли розшифровується, це я дуже коротко, коли дивишся, нічого страшного, нічого нацистського, нічого ксенофобського президент України не сказав в цьому інтерв'ю. Правильні кроки, піар-кроки це влади, чи це послідовна політика, до якої треба звикати всім? Ну, я з цього приводу, в мене є статтю, нещодавно з цього приводу написав. Значить, це є результат тиску зовнішнього середовища. Електоральні уподобання, обставини, зовнішні тиски, таке інше. Він сьогодні сформував у державної влади України таку, знаєте, я б навіть сказав в певних моментах навіть агресивну національну політику по відношенню до таких питань, до захисту національної, територіальної цілісності і таке інше. Бо якщо сьогодні, от знаєте, по факту сьогодні президент Зеленський набагато більше, скажімо так, проукраїнський і активніше в цих питаннях, ніж свого часу був Порошенко. І не тому, що він український націоналіст, або він такий дуже високий патріот, бо до цього його змушують рейтинги, до цього його змушують наші західні партнери, до цього його змушують зовнішні заходи. Перше, це з Кучми ще починалося, здається, так? Да. За великим рахунком. Знаєте, коли людина потрапляє в ті кресла там наверху, вона стає заручником обставин. Вона перестає бути самим собою, вона перестає належати собі, вона перестає реалізовувати так, як її вона бачить, як вона хочеться, вона стає заручником обставин. І він має цим керуватись. Тому сьогодні український патріот Зеленський – це є результат комплексу факторів, обставин, які змушують його бути таким. Дякую. Олександр Курбан, ментор в Центрі протидії інформаційним агресіям AM and PM, був гостем студії Бугун. Дякую вам за участь.